Всім привіт! Сьогодні поговоримо про словниковий запас, який допоможе вам перекладати описи рентгенограм органів грудної клітки. На початок хочу сказати, що я не лікар-радіолог, я проходжу резидентуру з педіатрії, тому я не буду вас вчити, як правильно описувати рентгенограми, тільки на власному досвіді покажу, як виглядають прикладово різні описи радіологів, як їх перекладати. Поточні, тобто в розмовній мові, люди називають це рентген клятки, здєнче клятки. Здєнче – це слово перекладається як фотографія. Прищевлення клятки. Лікарі теж можуть використовувати в розмовній мові такі назви. Правильно говорити здєнче рентгеновські клятки пірщовий, радіограм клятки пірщовий. Образ радіограму клятки пірщовий може відповідач, наприклад, запалення пуц. Тобто образ – це взагалі картина. І в медицині дуже часто це використовується, наприклад, образ хвороби. Тут лишня буква «в» – хвороби. Образ радіограму клятки, тобто картина радіограму, може відповідати, наприклад, пневмонії. Образ клінічної хвороби, тут помилка, немає цієї букви «в». Образ клінічної хвороби, тобто клінічна картина хвороби. Бадання РТГ клятки пірщової. Виконуваний єст. Виконується. І тут три найголовніші проекції. Це в проекції ПА, проекції АП і в проекції бочної люб скочний. ПА – це від латинського так, posterior anterior, тобто тильно-пшедня, в тильно-пшедній, в пшедньо-тильний. В пшедньо-тильний це найчастіше виконується в лежачих пацієнтів, у пацієнтів лежонцих. І здєнче може бути на вдеху, і на видеху, і на вдеху. Частіше всього робиться здєнче на вдеху. Але у дітей це дуже важко буває зробити, тому може бути, що це здєнче зроблено на видеху. І тоді радіолог це зазначає в описі, що здєнче видихове на видеху. Скерування – це направлення, які ми пишемо на різні дослідження. І в скеруванню на рентген ви напишете РТГ КЛП, це клятки пірщовий, РТГ клятки пірщовий, ПА плюс бок, тобто posterior-anterior, так, і бокове. І які хвороби можна побачити або запідозрити в рентгенографії грудної клітки? Пшежути новотворове до пуц. Пшежути – це метастази. Новотворове, тобто пухлинне, до пуц, до легень. Новотвор – первотний пуца. Новотвор – це пухлина, тобто первинна легень. Завал – пуца. Завал – це інфаркт. І теж може бути інший інфаркт, наприклад, завал серця – це інфаркт міокарду. Ропінь – абсцес. Торбіле – кісти. Розедма – пуц. Недодма – пуц. Тобто ателектаз, розедма і недодма – ателектаз. Одма опуцний, пневмоторакс. Шевлекувані видольність кронження, хронічна недостатність кровоопіку. Зламання жебер. Одоскшельове запалення пуц. Оскшеле – це бронхи. Одоскшельове, тобто від бронхів. Запалення пуц – це пневмонія, тобто бронхопневмонія. Захвистове запалення пуц, в розмовній мові лікарі говорять просто захвист, це аспіраційна пневмонія. Захвист – це якби аспірація. Сегментове запалення пуц, сегментарна. Платове запалення пуц, це пневмонія частки. Не знаю, як правильно українською мовою називається пневмонія частки. Грузліця, туберкульоз, зрости опуцний. Зрости – це спайки опуцний, тобто плевральні спайки. Зрости опуцний, шрюдменшовий обжинг пуц, інтерстиціальний набряк легень, шрюдменшовий обжинг пуц, плин в ямі опуцний. І цей плин може бути в двох варіантах – вишінг або пшешінг. Вишінг – це ексудат, а пшешінг – трансудат. Пше – це якби такий префікс, який показує, що щось кудись проходить, наприклад, пшеще для піших, тобто перехід для пішоходів.
І анатомія радіологічної клітки пиршової, тобто що ми можемо побачити на здійнчу рентгеновським. Границі шрутперша, тобто межі середостіння, вненки пуц, вненки – це корні легень, поля пуцне, легеневі поля, зарис пшепони, контур діафрагми, пшепона, діафрагма, пшепона. І тіння структур костних, тобто тіні кісткових структур. І патипуц. Не до кінця пам'ятаю, як це буде українською, знайшла ще частки в інших джерелах долі. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, але мені здається, все-таки частки. І які бувають пати? В правій легені, це права, є 3 пати, і в лівій легені 2 пати, бо тут ще серце є. І це називається пат гурний, пат дольний, пат щрядковий в лівій. В лівій немає плата щрядкового, тільки плат гурний і плат дольний. І це здійнче якби з боку. А тут посередині ми бачимо здійнче ПА. І коли ми ці легені перевернемо в проекцію ПА, то якби деякі плати на себе накладаються. І тут можете по кольору крапок подивитися, як вони на себе накладаються. І затемнення польською мовою буде чень, вмноження ченя. І тут форма цих затемнень по формі можуть бути плямісте. Пляма – це якби п'ятно. Думаю, що українською це називається вогнище. Дробно плямісте, щеретня плямісте і грубо плямісте, тобто дрібно, середньо та велико вогнищеві затемнення. Дробно плямісте – це до 3 мм. Наприклад, просувка грушліча. Просувка – це мілярний туберкульоз. Буває середньо – це до 5 мм, та грубо плямісте – до 2 см. І, наприклад, таких розмірів це може бути одоскшельове запалення пуц, тобто бронхопневмонія. Також по формі можуть бути окронгве, тобто круглі. Це можуть бути як поєдинчий чень, тобто один, так? Окронгви, ощередниці 2-4 см. Ощередниці – це тобто діаметром. Щеретниця – діаметр. Новотвор, наприклад, ропінь, пшежут, тобто пухлина, абсцес, метастаз, люб або многі тіні окронгви, тобто більше, ніж один тінь, одна тінь. Многі тіні окронгви. І це можуть бути пшежути, ропні, завали, пуц. Наступна форма – це гузовате. Гуз – це пухлина. Не знаю, як перекласти таку форму на українську мову. І тут приклад цих гузоватих тіней, затемнень. Це чені повище 4 см довольного кшталту, тобто будь-якої форми. І це може бути новотвор, ропінь, абсцес. Наступна форма – це перщеннявате, кільцеподібні. Наприклад, торбієля, пуц, кісти. Опружньоне ропнє, тобто здренувані абсцесом. Пасмовате, лінійне. Це, наприклад, зм'яне вукністе позапальне, тобто зміни фіброзні після запалення. Пшеблекування видольного шкранження. І тут прикладовий опис, коли все в нормі. Поля пуцне, повічне, тобто повітряність легеневої тканини в нормі. Мьонш пуцне, без загенщень. Паренхіма легень без ущільнень, без загенщень. Загенщення меншове – це така якби загальна назва, куди входить і запальні зміни, ателектаз, якісь рідини. Тобто так в загальному можна сказати, що менш пуцне, тобто паренхіма без загенщень. Крунження пуцне в нормі. Якщо щось не в нормі, тут приклад, як запалені легень можна описати. Невелике загенщення меншове в полю гурним і щрядковим пуца правего ораз пшивненково і в полю дольним пуца левего. Тобто невеликі загенщення меншове. Ці загенщення меншове, як я вам на попередньому слайді сказала, це, наприклад, забальні зміни, ателектаз, якась рідина. Тобто невеликі ущільнення так паренхематозні. І тут перечислено в яких частинах. Пшивненково, як пам'ятаєте, вненка – це корінь. Вненки, пуц і пшивненково, тобто біля цих коренів.
І образ ПУЦ порівнювальний з баданням попереднім. Якщо це не перший рентген, який у відділенні виконується, то завжди лікарі-радіологи нам порівнюють до попередніх досліджень і говорять, що як то змінюється в динаміці. Тобто образ ПУЦ порівнювальний, тобто подібний, можна порівняти з попереднім. Невеликі зміни запальне оково-оскшельове в патохтольних обу ПУЦ. Зміни запальне оково-оскшельове, тобто навколо бронхів. І тут приклад опису запалення легень, запалення легень в COVID-19. Плямісто смужкове, зливайонцеще, загіншення в шрідковим і дольним полю пуца правеко. Зміни обегльонче, шрідменшових змін запальних, COVID-19. Плямісто смужкове, зливайонцеще, тобто плямисто смугасті, зливайонцеще, тобто ті, які зливаються, загінщення, ущільнення в шрідковим і дольним полю пуца правеко, зміни овегльонче шрідменшових змін запальних, тобто зміни, які мають вигляд овегльонче, шрідменшових, тобто інтерстиціальних змін запальних, COVID-19. Сельветка серця, тінь серця. Сельветка, взагалі це слово означає фігура, тінь серця. Опіс РТГ. Сельветка серця гранічної великості CTR-053 присунента на сторону праву. Тут величина тіні серця на межі норми, тобто гранічна, якби границя гранічної великості, величина великості. І CTR – це показник серцево-легеневий. Зараз далі ми поговоримо, як його рахувати. І можна теж написати виміри, конфігурація серця і великих начинь, радіологічні в нормі. Тобто, коли все в нормі. І серцево-легеневий показник. Вказник серцево-пульсний, скорочення абревіатури від англійської мови, CTR. І норми тут представлені у дорослих і старших дітей, дорослі і старші діти, мали діти і новородки. Новородки – це діти до 28-го дня життя. І як він рахується? Найдовший вимір серця зліва і справа до середини лінії і ширина грудної клітки. Цей показник рахується сума А плюс Б поділена на С. Пшепона, діафрагма. Її теж треба описати. Пшепона правідлово уставлена, тобто правильно розміщена. Зариси пшепони гладкі, тобто її образ гладкий. Конти пшепоново-жеброве остре або вольне, тобто або гострі, або вільні, що там нічого немає. Ями опуцнове вольне. Конти пшепоново-жеброве, тут знаходиться цей конт пшепоново-жеброве, тобто пшепона, діафрагма і ребра, жеброве. І коли починає тут збиратися якийсь плин, рідина, то цей кут вже не буде гострий. І теж не буде вільний, бо тут щось буде знаходитись, буде такий розмитий, або буде видно навіть рідину, так, плин. І дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, залишайте в коментарях, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.